Щодо ситуації, яка зараз розглядається в парламенті, я уповноважений зробити заяву від Народного фронту про те, що Народний фронт не підтримує ухвалення законопроекту 7163 в цілому доти, поки там будуть будь-які згадування про мінські домовленості. Ми не допускаємо навіть думки про те, що ми будемо законопроекти вкладати легітимізацію мінських домовленостей. Друге. Народний фронт буде голосувати за законопроект 7164 за умови, що закон набирає чинності лише після повного виведення Збройних сил Російської Федерації, всіх бандформувань, які спонсоруються Російською Федерацією, бойової техніки за межі державного кордону України. Цей факт повинен засвідчуватись указом президента, виключно за поданням відповідних міністрів оборони і міністра внутрішніх справ. І тоді ми будемо мати контрольовану ситуацію, яка дозволить парламенту продовжувати свою роботу щодо встановлення миру і порядку на території України як суверенної держави.